Капітальний ремонт ліфтів профінансував Коломийський міський бюджет. Це стосується, зокрема, будинку номер 2, що на вулиці Костомарова. Тут ці засоби пересування не працювали більше як 10 років. Тепер вони оновлені і модернізовані. Мешканці можуть спокійно ними користуватися, запевняють фахівці. У цьому переконалася і Надія Ніплюхіна. Чимало коломийських ліфтів уже давно потребували капітального ремонту. Цьогоріч мешканцям деяких будинків пощастило. Міська рада виділила кошти на модернізацію цих засобів пересування. В даному списку будинок номер 2 по вулиці Костомарова. В цьому будинку ліфти не працюють, напевно, років 15-20. Це був будинок електрооснастки, коли його передали містові, ліфти вже були розібрані і неробочі. Епопея з запуску ліфтів в цьому будинку, що реально перейшли до кроків, в 2007 році включили в державну програму відновлення. Але вона не спрацювала і в першому під'їзді запустили в 2009 році перший ліфт, заплатили з міського бюджету гроші. Ну, а розумієте, старші люди, які живуть 8, 9, 7 поверх. У мене навіть тут є знайома, яка живе на 8 поверсі, і після інсульту вона вже не виходить з дому, бо немає можливості пішки пройти. Ну і скарги були, постійні скарги. А ми пообіцяли, що ми цього року запустимо ліфти, і ми виконали свою обіцянку. Є в Коломиї будинки, на потребу ліфтів яких вдалося задіяти державні кошти. Це товариство співвласників «Одіссей», що по вулиці Хмельницького, 3, та «Петлюри», 74. Там іде монтаж нових ліфтів, але це державна програма і профінансовано з державної програми. Це перший будинок товариства співвласників, які отримали фінансування на відновлення ліфтів, зробили капітальний ремонт даху. Це серйозні кошти, щось до 3 мільйонів дали. Тобто держава перший дала знак, що вона перестає фінансувати комунальні будинки і починає фінансувати приватне товариство співвласників. Ліфти по вулиці Костомарова повністю оновлені та модернізовані, кажуть спеціалісти. Їхній термін експлуатації продовжено на 10 років, хоча насправді вони служитимуть людям вдвічі довше. Модернізувати, ну, ремонт завжди складніше, ніж провести повну його заміну, тому що, ну, і багато виробничих питань виникає таких, що, ну, важко врахувати на початку, які можуть бути там дефекти по ходу роботи, але ми їх, в принципі, усунули і справилися з цим завданням. Особливо тішаться відновленими ліфтами мешканці. Багато років поспіль людям доводилося долати поверхи пішки. Тепер у їхньому розпорядженні оновлені засоби пересування. Слава Господу Богу! На що можу сказати? Це прекрасно. Це є прекрасно. Я ніколи не працював. Люди дуже плачуть, з дітьми малесенькими на 9 поверсі ходять. Звичайно, що всі дуже раді, що в кінці кінців ліфт запрацював. Ліфти відразу після відкриття випробовував Коломийський міський голова. Ігор Слюзар запевнив, ці засоби пересування готові служити людям багато років. Того дня, коли розпочали свою роботу нові ліфти, комунальники наводили лад із каналізацією цього ж будинку. Кажуть, люди скаржаться, що вона погано функціонує. Проте під час очищення працівники ЖЕК ужахнулися. Труби були забиті усяким непотребом – ганчірками, туалетним приладдям та засобами гігієни. І це добро, як говорять, нам чужі не принесли. Отож, робімо висновки і слідкуємо за собою.